Весь світ уже тиждень починає розмови лише з українського наступу в Курській області. Крупная общевойсковая операция на территорию нашей страны. Зашли вооруженные силы Украины. Зеленский этого не стесняется. І це дуже серйозне досягнення, тому що завдяки раптовому наступу вдалося вплинути на російське суспільство, вплинути на західне суспільство, зокрема на політичний істеблішмент, який почав стрімко змінювати думку про те, як і в якому обсязі потрібно допомагати Україні. А ще з'явився великий обмінний фонд, полонених величезна кількість. Це так само дуже важливо. І головне, що вже зроблено, це продемонстровано слабкість російської військової машини і слабкість самого режиму Путіна. Крихкість кремлівських злочинців загалом. Ну а в головах чи в свідомості західних політиків почали зникати оці червоні так звані лінії щодо погроз Путіна. З одного боку, щодня люди читають Курщина, десь там переходять нові населені пункти під контроль Збройних сил України, здаються в полон росіяни, десь ідуть бої, є втрати, непросто, але ситуація розвивається досить динамічно. З іншого боку, щодня люди читають про Торецьк, Покровськ, втрати сьогодні знову там було кілька сіл на Покровському напрямку. І така логіка, це те, що дехто пише, скажімо так. От якщо тут так складно, чому не перекинути те туди, те сюди і тут більше відбивати? А чи є якась кореляція між цими двома ситуаціями? Тут наступ, тут дуже важка оборона і тимчасова втрата територій. Чому так? Наскільки, за вашу оцінку, за вашим розумінням, тут знову ж таки можна бачити якусь взаємозалежність? Чи це вважати Курську операцію як вимушений крок? Будь ласка. Це не взаємозалежність, це насправді взаємовирішення питання. Тут є декілька чинників. Перш за все, всі ми розуміємо, що війна на сході України, не на півдні України, бойові дії, активність ворожих сил була пов'язана, скажімо, з завданнями оперативно-стратегічного рівня, які покладені перед російськими військами, зайняти Донецьку-Луганську область. Отже, вони акумулювали сили, вони акумулювали ресурс, вони пристосувалися до тих подій, що відбуваються на лінії фронту, адаптували свою тактику, стратегію, зуміли вибудувати безперебійне підтягування резервів, сил, засобів. І вони почали, як ми бачимо, інтенсивну активізацію боїв, тобто вони почали на тактичному рівні перехоплювати ініціативу. Я не скажу, що вони її перехопили, але ми знаємо, ми бачимо так, навіть дійсно по тих картах, що потрішки поступово відбувається поступове просування російських військ. Тобто вони адаптували свою військову тактику, стратегію, доктрину до тих умов, які виникли. І багато ми знаємо, що у нас, що світові військові експерти говорили, що якщо не буде запропоновано якихось серйозних змін у веденні бойових дій на сході України і, власне, на півночі, чи на цьому ж і на півдні, то рано чи пізно ворог може досягнути оперативного чи стратегічного рівня результатів. Для того, щоб це не відбулося, власне, і проводиться Курська операція, для того, щоб змінити саму філософію, стратегію ведення війни. Бо, як бачимо, росіяни всі сили, всі стратегічні резерви, власне, адаптували, задіяли логістикою, вибудували на конкретних напрямках. Коли з'явилася абсолютно нова лінія фронту, в них стояли два вибори. Або це ігнорувати і далі тримати свої сили і засоби на сході України, а це означає призвести до паніки в межах самої Росії, до серйозних втрат, до того, що населення перестане оцінювати повністю, підтримувати Путіна. А історія показує в свій час, що, скажімо, такі імперії, як в свій час там навіть Австро-Угорська чи Німецька імперії, які воювали в Першій світовій війні, і навіть армії тримали, чи російська навіть імперія в свій час тримала лінію фронту під час Першої світової, але населення, коли перестало розуміти війну або виникло невдоволення, то ми знаємо, чим це закінчилось – переворотами. Для Путіна перевороти – це щось дуже смертельне, лячне. Звичайно, він і його силовий блок мусить на цю ситуацію реагувати так чи інакше.
Тому ми бачимо зараз, що вони дійсно підтягають додаткові сили, які забирають з лінії фронту. Так уже, наприклад, на Курщині з'явилася 810-та бригада морської піхоти російська, яка в Криму дислокується, яка воювала на півдні, на Харківщині, а тепер ми бачимо, їх потягнули на Курщину. Ми бачимо, що ряд військових бригад, частин, які вони мали задіяти для підсилення своїх військ на сході України для безперебійності атак, резерви, які вони тримали в тилу, які, скажімо, хотіли, планували задіяти там на початку осені, все одно вони їх мусять зараз задіювати на Курщині. Тобто це вже знову ж відтік. Окрім цього, вони змушені зараз робити перерозподіл боєкомплекту, збільшувати кількість поля діяльності тої ж самої їхньої авіації. Авіація в них тож не збільшилась при всій кількості, яка в них є. Тобто більше поле для польоту, більше, набагато складніша робота, бо на Курщині все-таки вони як би не хотіли, вони все одно мусять в певній мірі бути обережнішими, бо тотальні килимові бомбардування, як це вони проводять в Україні, вони, ну принаймні зараз, вони теж не готові ще робити, оскільки вони бояться внутрішніх бунтів, невдоволення населення. Тобто зараз російська тактика і стратегія змушена мінятись, адаптовуватись. Не змушує нас адаптовувати, а їх адаптовуватися під ситуацію, оскільки ніхто з них не розраховував і не вірив в те, що ми зможемо запропонувати якийсь шлях перебігу подій, який не контрольований чи не прогнозований ними. Це перший момент, якщо ми розглядаємо фронт. Другий момент. Ми знаємо, що відбулося засідання саміту миру, на якому прийняли рішення змусити Росію до замирення. І як контраргумент, що Росія, що Китай, що в свій час Орбан, який робив турне по Україні, вони заявляли, що для того, щоб почати якісь переговори з Україною, з Росією, навіть на міжнародних майданчиках, всі мають зупинитися на лінії фронту. Лінії та, яка зараз, яка буде на момент, скажімо, певного погодження. І це підтримував і Китай цю філософію, і підтримувала сама Росія. Для чого? Їм вони намагалися зупинитися по лінії фронту в Україні, бо бої тільки в Україні, і диктувати свої умови, знову там порушувати правила, завдавати руйнувань. А тепер виходить, що і частина Росії мають зупинитись. А це вже означає, нехай не публічно, але відмовитися від якоїсь частини російської території. Як тут збільшення життєвого простору, про що завжди заявляв Путін, про ісконність, коли вони втрачають. І це також сильно вдарило, власне, по путінській ідеології, по путінській дипломатії, закулісні, офіційно, на міжнародній арені. Саміт миру – це наближається. Удару Росія зазнала серйозно як репутаційного, так і військового. Окрім того, ми ж бачимо, що і їхні союзники всерйоз приглядаються. Той самий Іран, який, видно, сподівався, що все-таки увага буде більше прикута до України, і Росія зможе їм допомагати в тими самими системами протиповітряної оборони. Росія буде купляти у них надлишок ракет, типу тих, що там «Хаймарс», реактивних систем залпового вогню. Але коли вони, Іран, побачив, що така ситуація, і Росія зараз втягається вже в війну на своїй території, як бачимо, далі погроз по відношенню до Ізраїлю, Іран не пішов. Ми бачимо, що Путін оцих погроз, які завжди був акцент, червоні лінії, про шалену ескалацію не відбулося. Отже, ми бачимо, що насправді наскільки за цей тиждень змінилася обстановка як на лінії фронту, так і геополітична. Що ми спостерігаємо навіть зараз? Та ми знаємо, що ворог намагається посилити інтенсивність боїв на сході і власне і півдні, і частина на півночі території України з метою того, щоб не дати нам на, скажімо, просуватися ще більше глиб, все-таки вони сподіваються, що ми ті резерви, які у нас знаходяться, скажімо, в стратегічному запасі, ми не задіємо. Тому все-таки у них є певний теж свій розрахунок. Ну, але я більш ніж впевнений, що це враховано. Я розумію, що Путін зараз просто, путінська армія, генералітет, реагує і пропонує контрміри, ті, які є на поверхні очевидні, бо питання Курщини це не вирішить. Все одно їм там потрібно підтягати з лінійні підрозділи, бригади, війська. Їм все одно прийдеться десь вибудовувати
на відстані від тих ліній бойових дій в Курщині, в глибині їхніх територій робити якісь фортифікації, інженерні споруди, загородження, для того, щоб хоча б зупинити. Крім цього, що ми знову ж всі бачимо, і навіть бачимо з заявок Путіна, його уряду, генералітету російського, вони не знають кінцевої мети цієї Курської військової операції.